На Хмельниччині під ранок пішов рясний сніг. Хто йому радіє, то це діти. Кермувальники від снігу не в захваті, каже водій автобуса Віктор. Звісно, важко їхати. Диспетчер першого автовокзалу Хмельницького не на камеру сказала, всі автобуси вийшли на рейс і працюють за графіком. Віктор каже, вночі спочатку йшов дощ, а далі й сніг. Я їхав рано з Нової Ушиці, то там снігу до Дунаю не було, там не знаю як зараз, а сюди вже до Хмельницька від Дунаю до сніг йшов, то зустрічав транспорт, який посипав дорогу. Ми такий транспорт теж зустрічаємо на вулицях, та видно, що не всі дороги чистили і посипали. Хмельничанин Олександр, який мешкає на Вінницькому шосе, розповідає, вранці їхав машиною через все місто. По Вінницькому, потім по Трудовій, по Прибужській, по Старокостянтинівському шосе, потім по вулиці Проскурівській через весь центр, вона не посипана. Та частина найцентральніша теж не була посипана. Від площі я повернув на Кам'янецьку, проїхав там половину Кам'янецької і теж вона не була посипана. За його словами, їхати було страшнувато. У мене машина повнопривідна, але тим не менше мене кидало по дорозі. Я швидко не їхав, тому що це страшно, але навіть коли я повертав, мене просто закидувало машину, вона не керована. Олександр каже, комунальні служби міста не працювали на міських вулицях вранці. І про це водіїв ніхто не інформував ні в яких пабліках. Просто сказати, люди, у нас все добре, просто поламались машини, або ми поїхали за сумішю, або ми зараз чистимо основні траси, по яким йде, наприклад, якась гуманітарка, допомога, потерпіть, ми все зробимо. А що ми бачили? Нічого не робилося, жодної комунікації. Виконувач обов'язків директора комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Віталій Засоренко каже, нічна зміна працювала з 2-ї години ночі, та тоді чистити не було що, бо йшов дощ. Лопатий сніг пішов під ранок, і комунальники посипають дороги сумішу проти ожеледиці, чистять сніг та кашу. Ця зміна зайшла чергова з 8-ї на сутки, і цілий день, і цілу ніч, і завтра так само люди виходять на сутки, чергова зміна. Вночі було, значить, задіяно 10 одиниць посипальної техніки і 6 щиток на тротуарні зони. Зараз на даний час працює 12 одиниць техніки посипальної, Т-150 прогортає частини міста міжквартальні, щитки так само працюють по тротуарних зонах міста. За його словами, комунальникам вистачає цієї техніки, є для неї пальне та протиожеледна суміш. На підприємство ми приїхали в обідню пору. Тут, на цьому місці, от за моєю спиною, лежить соляно-піщана суміш, якою комунальники посипають дороги і тротуари. 10 хвилин тому сюди заїхала комунальна техніка, завантажили цю суміш і рушили за своїми маршрутами посипати тротуари та дороги Хмельницького. Виконувач обов'язків директора комунального підприємства каже, посипатимуть та чиститимуть вулиці довго, бо циклон приніс надто товстий шар опадів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.